ті роки. Він же відомий як Тарас Чернієнко продемонстрував чернігівцям результати своєї співочої творчості. Нагадаємо, наш земляк, що починав тут колись у незапам'ятні часи, в складі танцювального колективу «Хоумбой» разом з Сашком Бобіком, свій творчий шлях проклав між хореографією та музикою. У танцях він працював з колективами «Soul B» у шоу-балеті Олександра Пономарьова та робив численні постановки зірками естради. І, зокрема, у славнозвісному шоу «Танцюють всі». У вокальному жанрі Тарас попрацював у бойс-бенді «Baron Music Step» та на беках у Пономарьова. Також свого часу Тарас Чернієнко мав досвід перебування на фабриці зірок, але розчарувавшись, пішов звідти. Обрав пріоритетом родину, адже нині виховує двох дітей. Где Борис Апрель? Где вы водили? Виталика спросите. Он с ним, Виталик, он где, с ним где Борис Апрель? Он начал встречаться с Апрелем в марте. Останнім часом ті роки все більше уваги приділяє сольній кар'єрі співака. Після виходу на телеканали кліпу на пісню «Где ти?» стало зрозуміло, що ця творча особистість готова подарувати прихильникам справжні хіти. Людей стоят на входе. Проходили мимо сборщиковки. Сборщиковки проходили через Нивки и случайно забрели в центр Чернигова. Вот так. Сегодня выступает бабушка Тарас. Маму бай. Телефон 02. Там сидит сварщик. Телефон 02 в деле. Телефон 02 забрали снова. И лицом вниз здесь тоже, вместе с Хоумбой сегодня. Сними вот это. Это любимый заяц моей дочери. As my lord to keep me clear from the devil, cause my girl, she's on fire. Можливість оцінити позитивну енергетику ті роки мали друзі, приятелі та всі бажаючі нещодавно в одному з чернігівських пабів. Ті роки влаштував у Чернігові справжній джем-сейшн. Підтримати його приїхали друзі з Києва, його колега по фабриці Віталій Яровий, саунд-продюсер Тоні Мюзик та столичні чернігівці Чікос де ла Ф'єста. Свою перчинку до атмосфери туси додали місцеві селебріті Андрій Міманса та Пісочне Врємя. Спеціально для цього вони підготували оновлені версії своїх хітів. Дебютом вечора став юний бітбоксер Артем, який заявив про себе на кастингах «Чернігів має таланти». Сергей, правда, что вы раньше не знали, что такое битбокс? Битбокс? Битбокс. Не бумбокс, а битбокс. О, нет, бумбокс он знал, а битбокс нет. Мы знали. Правда, что вы знали все ответы на вопросы про Тироки? Да. Вы не жена Тироки случайно? Вечірка проходила у розкутій та дружній атмосфері. Тірокі та його команда подарували друзям досить різнобічну програму від власних пісень до каверів. Відчували, що серед музичного матеріалу є декілька справжніх майбутніх хітів.
всі роки відомий у музичній тусовці великою кількістю фітів, тобто спільних пісень. В цьому плані душа вихідця з Чернігова досить шира. На вечірці Тарас виконував одну пісню в дуеті з чернігівським репером MCM-ом. Чи сильніше нас з тобою більше місця не услышать. Ти не будь ваш, понял поздно, не надалі сльози, осторожно. Закінчилася тусовка спільним фрістайл-джемом, в якому брали участь всі бажаючі гості. На сцені відбувся справжній музичний балаган у позитивному сенсі цього слова. Кіроки, мадонна, піманса, інтерфарейди, пісочне время, я вибіли себе в заді на тілі. Ти хочеш робити щось з кіроком, але тобі не взяти мене наскоком. Ти лучше подойди ко мне боком.